не надали. Інформую всіх і присутню пресу, що в понеділок ми узгодили з поліцією, присутніми тут поліціантами, місце розташування. Подали аж 3 повідомлення про проведення заявки. Але в нашій країні влада, як завжди, боїться народ, боїться проведення мирних протестних акцій. І на сьогоднішній день ви бачите, що ми вимушені проводити в якійсь мірі на швидкоруч встановлення звукового обладнання. Буквально 5-10 хвилин я прошу старших груп, де збираються старші групи? Я прошу старших груп підійти. Юра Володимирський, підніміть руку, будь ласка, де колонамету? Старших груп, будь ласка, вон там колонамету, підійдіть, будь ласка, щоб узгодити наші подальші дії. Ззаді стоїть намет, там ми збираємо підписи під резолюцією, яка сьогодні піде до Офісу Президента України. За декілька хвилин після наладки ми будемо починати мітинг.